Что там по работе тоже? Да пока молчать. Пока еще молчать. Готовы. Отправляй. Чекай, чекай. По цьому моменту є дві сторони медалі. Одна радісна, інша не дуже. Не дуже, бо чекаємо. Радісна, що немає наступу жодного. А відповідно хлопці на передовій можуть спокійно нести службу. Не только был мокрый, еще и грязный. Ну, еще был просто лед, то мы просто брали, разрезали пляжку и лед кидали. Точно, вода так как надо кипеть. И самый главный атрибут любого солдата. Ложка. Ну да. Багато людей. Тут на якій сидить, що не робить. Завжди під рукою, завжди в нагоді. Хочеться їсти. Оце вже неподалік. Да, це бажано спуститися вниз. Да, спускайтесь вниз заради безпеки. Краще ми будемо сидіти на передовій, аніж наші діти, боячись якихось ракетних ударів і ще чогось. Проснувся 24 зранку, подивися, що війна. Війна почалася. Поїхав. Німеччина. В Німеччині був, так? Я 4 роки в Німеччині. 24 зранку встав до лісу. Она пішов на роботу. До обіда на роботі був. Обід пішов, кажу, де на місці спуску такий. До речі, на рахунок Єдима, людина, яка доволі активна і займає позицію. Я просто знаю багато навідників, які... Я навідник, все. Моя роль поставив посольку, навівся, все. До іншого я не чіпаю. Тобто, я саме цінне, бо без мене гармата не може працювати. Це не про Єхима. Угу. І кабани таскає, і встановлення гармати участь безпосередньо приймає. Тобто він задіяний в усіх моментах абсолютно. Катя, з днем народження! Увага! Поспіх! Дякую! Була робота за раз 100 кабанів. 100 кабанів, за да? День, це взагалі. Ну, це для навідника, це просто як джекпот, да? Звісно. Ну, типу, я, це взагалі єдиний найбільший, так, до того не було так багато, а це от 8 жовтня. 8 жовтня, це коли був на Харків, на Харківщині. Я так цей день заповнив. Всі нормально накидали. Просто як приїхали, два КАМАЗа ми мали. Родний опорний пункт мали, ми тільки однією гарматою, ми тільки тоді... Розібрали, так? Да? Коли... Весь роб. Так. Да. Ну і потім вони ще втікали, ми всі їм згодом. Mm-hmm. Да. Нормально, тільки мені подобається. Увага! Хвост! Що, приходиш? Це там зараз, так? Ні, то виход. То наші хлопці працюють. Сьогодні ми тут, завтра ми в іншому місці. І так вже цілий рік. Якщо згадувати взагалі початок повномасштабки, це так, приїхали в одну точку, відпрацювали. Так, через тиждень приїхали в іншу точку, відпрацювали.
ще декілька днів знову змінили місце. І так майже по всій лінії фронту. Готовності відправляй. Кому більше підходить? Якраз вільні козаки. Увага! Все, вода! Чесно, я насправді дуже приємний, здивований тій єдності. Признаюсь чесно, я не очікував, що буде насправді от, таке ставлення всієї країни. От. І то реально круто. Можливо, якраз завдяки цим довбойобам ми отримали той самий поштовх до єднання і розуміння цінності нашої нації, цінності нашої країни. О, те, що треба любити, цінувати і берегти те, що ми маємо. Символічні слова в льосі. Да. Під Солідаром, Бахмут, Кримінові. Ці слова в любій місцевості. Чи то на Заході, чи то на Сході, чи то в Центральній Україні. Просто треба любити все, що навколо тебе. І робити все для того, щоб воно було. Ну,